О 13-й годині на фортечних валах збираються учасники акції. Навчаюсь на факультеті іноземних мов, це ДПУ. Я навчаюсь другу зміну, у мене ще пари не почалися. Та мене оця людина затягнула одразу після пар. Разом робити щось корисне, це цікавіше. До учасників звертається координаторка акції в Кропивницькому. Сьогодні вас вітає громадська організація Let's Do It Ukraine, яка є організатором Всесвітнього дня прибирання у взагалі Кіровоградській області, а також в Україні. Що таке Всесвітній день прибирання? Це третя субота вересня, коли 180 країн і більше 20 мільйонів людей виходять на прибирання у всьому світі. Акції розпочинають руханкою. Після цього учасники отримують маски, рукавиці та мішки для сміття. Акцію проводять із дотриманням карантинних норм, каже координаторка. По-перше, ми обмежили кількість людей, тобто ми говорили про те, що ми орієнтуємось на 50 людей, максимум 100, і ми так і вклались. По-друге, ми повністю підготували все, що стосується антисептиків, масок, якщо хтось забув маску, щоб це можна було видати одноразово людям тут. Також рукавиці, пакети. У нас є листи реєстрації техніки безпеки, де людина кожна ставить підпис за те, що вони почули про те, що у нас діє карантин і діють правила техніки безпеки. Учасники діляться на три групи і розходяться прибирати. Так як у нас 19 вересня День міста, ми вирішили розширити межі акції і робити прибирання в Кіровоградській області з 15 до 19 вересня. Сьогодні ми на фортечних валах, тому що це така колиска нашого міста, сміття дуже багато і не перебуває. Передодні Дня міста ми вирішили, що це дуже символічна локація, яка б могла показати, що ми маємо не смітити, а забирати своє сміття з собою. За 15 хвилин показують мішки зі сміттям. В основному тут пластик, бутилки з-під пива, з-під соку, з-під води. Да, ось таке. Ось така наша культура. Я взагалі-то за чистоту нашого міста. Я живу, працюю в цьому місті. Хочу, щоб мої діти, онуки проживали в нормальному, чистому європейському місті. Ми ж європейська країна. Одна з груп прибирає біля пам'ятника жертвам Голодомору. Бачите, тут і метал, і скло, і пластик. Вже в пакеті штук 7 шприців. Це найстрашніше. Найстрашніше те, що відкриті голки. Зібране сміття в мішках складають на купу. Ми – управління інвестиційної діяльності та туризму Кіровоградської облдержадміністрації. Сьогодні тут присутні в складі 4 чоловік, бо не можемо полишити цю важливу роботу. Чому ми тут? Тому що одна із напрямків, які ми ведемо – це туризм. І ми за свідомого туриста, за відповідального. Ми зараз реалізуємо проект «Мандруй Кіровоградщину» і хочемо, щоб турист, мандруючи нашою областю, бачив гарні локації, робив там фото не на купі сміття, бо ми ж сьогодні знаходимося на туристичному об'єкті, по факту, так? Це об'єкт культурної спадщини. 6 чоловік з торгово-промислової палати допомагали також збирати сміття. Зібрали близько 15 мішків. Це було і побутове сміття, це були і залишки від пікніків. За годину зібрали ось стільки мішків з непотребом. Їх вивезуть на місцевий смітник. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.